Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. В історії української науки є знакові постаті, які відіграли вирішальну роль у її розвитку. Такою знаковою фігурою в історії української нейрохірургії є академік Андрій Петрович Ромаданов. Його життєвий шлях унікальний, творчий спадок величезний. Він сповідував одну ідею – служити науці і людям. 2 листопада 2020 року Національний банк України випустив пам'ятну монету номіналом 2 гривні, присвячену людині з великої літери – 100 років від дня народження Андрія Ромаданова. Саме вона і буде у нас на огляді, тож з вас підписка, якщо ще не підписані, та розпочинаємо. Народився Андрій Петрович 11 листопада 1920 року в місті Лубни на Полтавщині, в сім'ї священика, вчителя, громадського діяча Петра Дмитровича Ромаданова і Олени Дмитрівни Грекової. У 20-х роках сім'я переїхала до Києва, де Петро Дмитрович став шкільним учителем, але всередині 30-х, свідомо кидаючи виклик часу, знову прийняв духовний сан і очолив як священик одну з парафій. Цього кроку йому не пробачили і в 1937 році репресували. Навіть у 50-х роках на лікаря Ромаданова писали пасквілі, натякаючи на його неблагонадійність, і згадували батька священика. Андрію Петровичу було боляче, але він не зважав на добродіїв, для нього не існувало нічого важливішого за пацієнта та його здоров'я. Доросле життя Андрія Петровича розпочалось у 1938 році, коли потрібно було обирати майбутню професію. Планував спочатку стати інженером, але згодом вчасно зробив правильний вибір і вступив до Київського медичного інституту. Його вчителями були корифеї медицини – Спіров, Стражевського, Маньковський та багато інших. Друга світова війна внесла свої корективи в життя Ромаданова. У 1942 році Андрій Петрович закінчив 5 курсів прискореного випуску Київського медичного інституту, евакуйованого до Челябинська, і був направлений лікарем до чинної армії Західного фронту. З 1942 по 1945 рік служив у діючій армії командиром санітарної роти полку, начальником окремого медичного санітарного батальйону на Західному і Першому українському фронтах. Першою бойовою нагородою, медаллю за бойові заслуги, Андрій Петрович був нагороджений в 1942 році за розробку нового методу переливання крові за критичної крововтрати, що дало можливість врятувати тисячі життів. У званні капітана медичної служби і на посаді командира медико-санітарного взводу танкового корпусу 3-ї гвардійської танкової армії у складі Першого українського фронту Ромаданов брав участь у звільненні Праги, де й зустрів перемогу. 1946 рік. Андрій Петрович – аспірант нейрохірургічної клініки у складі психоневрологічного інституту, керівником якої був Олександр Іванович Арутюнов, сподвижник легендарного Миколи Бурденко. У 1949 році вчений захистив кандидатську дисертацію «Травматичні гранульоми чужорідних тіл у головному мозку». Це його особистий науковий внесок у подоланні наслідків війни і водночас перший його фаховий погляд на майбутнє нейрохірургії. 1950 рік. Андрій Ромаданов – завідувач оргметод відділу психоневрологічного інституту і паралельно, оскільки кадрів не вистачало, завідувач відділення дитячої нейрохірургії. У 1951 році молодого хірурга призначили заступником директора НДІ нейрохірургії з питань науки, і відтоді Андрій Петрович був піонером у розвитку нейроонкології в українській системі охорони здоров'я. Символічним є вибір теми його докторської дисертації, захищеної в 1963 році – пухлини головного мозку у дітей. Цією новаторською працею Ромаданов випередив час. У 1964 році Андрій Петрович Ромаданов обраний директором Київського науково-дослідного інституту нейрохірургії, який на довгі роки став для вченого місцем втілення наукових, педагогічних та організаційних ідей. Йому тоді було 44 роки. Андрій Петрович ніколи не йшов у відпустку влітку. Він вважав, що і влітку його руки універсального хірурга можуть стати у пригоді. А на старовинному письмовому столі лікаря стояв знак із лаконічним закликом «Думай». Академік Ромаданов очолював товариство нейрохірургів України, яке об'єднувало усіх нейрохірургів країни. Під час зустрічі з колегами Андрій Петрович завжди підкреслював необхідність професійної єдності і взаєморозуміння. Він вперше застосував вираз «наше нейрохірургічне братерство». Упродовж тривалого часу був віце-президентом виконавчого комітету Європейської асоціації нейрохірургів, почесним членом товариства нейрохірургів імені Гарвея Кушинга, США, імені Пуркін'є, Словаччина,
Португальсько-іспанського товариства, а також товариства нейрохірургів колишньої Югославії, Угорщини, Скандинавської асоціації нейрохірургів. Монета присвячена видатному вченому, громадському діячу, педагогу, засновнику нейрохірургічної школи в Україні, доктору медичних наук, професору, академіку Національної академії наук України Андрію Петровичу Ромоданову. На аверсі монети розміщено: угорі ліворуч на рельєфному тлі малий державний герб України, праворуч на тлі стилізованого рельєфного зображення мозку дзеркальний абрис людини. Унизу написи: 2 гривні 2020. Ліворуч на дзеркальному тлі вертикальний напис «Україна». Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України над номіналом. На реверсі монети праворуч зображено портрет Андрія Ромоданова, ліворуч від нього написи 1920-1993 роки життя. Андрій Ромоданов півколом та графічне зображення головного мозку людини на дзеркальному тлі. Номінал монети 2 гривні, матеріал карбування Нейзільбер, маса монети 12,8 грами, діаметр 31 мм, гурт рифлений. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Тираж випуску 30 тисяч штук. Під час введення монети в обіг 2020 року Національний банк України реалізовував монету за ціною 35 гривень. Орієнтовна вартість на сьогодні складає 125-135 гривень, але мені пощастило її придбати лише за 5 гривень. Академік був відповідальним редактором розділу «Нейрохірургія» Великої медичної енциклопедії та розділу «Медицина» Української радянської енциклопедії, членом редколегії журналів «Питання нейрохірургії», «Клінічна хірургія», «Клінічна медицина» та багатьох іноземних видань. Упродовж багатьох років Ромоданов обирався депутатом Верховної Ради СРСР. У складі комісії з охорони здоров'я він постійно акцентував увагу на вдосконаленні медицини і, зокрема, нейрохірургії. Остання друкована праця Андрія Петровича – унікальна монографія українською мовою «Пострадіаційна енцефалопатія», висновки якої є суворими та пророчими. Видатний лікар попереджав, що біда Чорнобиля на довгі роки і десятиліття. Готуючи матеріали для огляду, я був у захваті від життєвого шляху Ромоданова Андрія Петровича, людини, яка не тільки сама рятувала життя, а й виховала не одне покоління першокласних лікарів, внесла неоцінений внесок у розвиток медицини. Напишіть в коментарях і ваші враження від огляду та монети, мені буде дуже приємно їх почути. А якщо огляд вам сподобався, обов'язково ставте під ним вподобайку та не забувайте підписатись на канал. До зустрічі!